не показывать, як я жую, но дуже смачно. А ви сьогодні обідали, чесно? Я сьогодні не обідала. Я сьогодні пила зранку каву з ложкою медом, і потім я випила ще каву у дежавю, вибігла на 20 хвилин. Ну не розказуйте, що я дуже багато працюю. Ну зараз я з задоволенням їм каву. Ні, я не буду розказувати, що ви мною працюєте, я буду розказувати о тому, що ви не кушаєте в течение дня. Це є.